Вітаю вас в ефірі «Тема дня» і сьогодні говоримо про незадекларовану робочу силу. Лише тільки протягом березня-квітня цього року, відколи зняли мораторій на перевірки підприємств і інспекторами Держпраці, було виявлено 35 нелегальних працівників, а це штраф, нагадую, за кожного у розмірі 111 тисяч гривень. Отож, більше про це розкаже нам сьогодні наш гість, це Ігор Хаварівський, начальник відділу з питань додержання законодавства про працю управління Держпраці в області. Я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Глядачам нагадую, ми працюємо наживо, тож телефонуйте. Телефон студії 25 25 97. До вас одразу питання. За даними Мінекономрозвитку, рівень тіньової економіки в 2017 році загалом по Україні склав 33% від офіційного ВВП. За словами Андрія Реви з Мінсоцполітики, приблизно 40% української економіки перебуває в тіні. Якщо з огляду на працівників, то за даними служби зайнятості, кожен третій працівник, це близько 5 мільйонів осіб, працює нелегально. Знову ж таки, за словами того ж Андрія Реви, це 3,7 мільйона. Ми розуміємо, що це загалом дані по всій Україні. Так. Щодо Тернополя, яка ситуація? Насправді, щоб бачити свого ворога в обличчя, ми на території області зробили таку паспорт незадекларованої праці, з якого можна побачити, наприклад, оті тенденції, які фактично є в нашій області. Ну, якщо так по-простому розказати, значить, в нас в області є приблизно 1,053 мільйона. Це чисельність постійного населення, воно, на жаль, зменшується з року в рік. Це є і природнє скорочення, і міграційне скорочення, і так далі. Економічна активність населення, на жаль, у нас теж знижується. Так, рівень зайнятого населення, яке працездатного віку, а це від 15 до 70 років, також у нас знижується. Воно складає, за останніми даними, 399 тисяч. Тобто менше 400 тисяч так, населення. І, щоб ви собі розуміли, наприклад, з цього кількості економічно активного населення є певна категорія населення, яка працює, як ви говорили, в тіні. Тут ми розрізняємо дві таких групи. Перша – це працівники, які зайняті в неформальному секторі економіки. Тобто це той сектор економіки, який, ну, скажімо так, не зареєстровані підприємства, підприємці і так далі. Ну, в нас в області, за оцінками, приблизно 87 тисяч людей зайнято в неформальному секторі економіки. У нас, як наглядового органу, більше цікавить формальний сектор економіки, тобто в формальному секторі економіки, коли працівники працюють без оформлення трудових відносин. Ця цифра, за оцінками, складає приблизно 23 тисячі осіб. У нас в області працює, скажімо так, без оформлення трудових відносин. Тобто не так, як по Україні, не кожен п'ятий нелегально працює, все-таки менша так. кількість. Ну, у нас, ми коли почали це досліджувати, ми іншу тенденцію в нас в області виявили, ну, трошки є особливість порівняно з Україною. У нас в області ми знайшли таке дослідження міжнародної організації з міграції, яка вона проводила в минулому році за підтримки держсекретаря США, значить, вона складає приблизно 57 тисяч наших співвітчизників, тобто тернополян, виїхали в минулому році за кордон і працювали фактично за кордоном. Тобто у нас така тенденція. А рівень тих, хто працює і найближчим часом хоче працювати за кордоном, складає 23%. Тобто така серйозні цифри в нас. Дійсно серйозні цифри. Але так. Хочеться таки повернутися до нелегальних працівників. Так. Знаю, в наступному році, ще до цього року, було дуже важко виявити нелегальних працівників на підприємстві. І це пов'язано саме з мораторієм, який вже в цьому році не діє. І скажіть, чи дає він свої результати? І взагалі, як можна порівнювати? Ну, насправді, їх і зараз нелегко виявляти. Але цього. Тоді Держслужба попереджала, так, підприємця про те, що... Ну, починаючи з минулого року, у нас повністю змінився порядок проведення перевірок, вона зараз так називається перевірка і інспекційне відвідування. Тобто така собі прогулянка інспектора праці до роботодавця. І фактично, окрім планових перевірок. У нас немає планових перевірок, немає, тому що ну, це нонсенс ходити, ловити неоформлених працівників і попереджати за 10 днів, скажімо так, роботодавця. Ну, от власне, як так, зараз відбувається? Зараз ми без попередження, інспектор праці сам приймає рішення щодо попередження чи не попередження, як то каже, про таке інспекційне відвідування. І фактично
фактично, ну, якщо це, звичайно, не задекларована праця, то інспектор праці не повідомляє. Тобто є миттєві, ну, така, скажімо так, миттєва перевірка. Ну, дає нам законодавство такі важелі, що фактично з кожним разом нам стає легше виявляти у цих неоформлених працівників. І якщо ми вже таких статистику поглянемо, то за два місяці фактично, бо січень-лютий для нас теж був такий обмеження в наглядовій діяльності, тобто мораторій на нас діяв, за два місяці ми виявили, так ви говорили, 35 працівників. А це немало, не багато. 14%, на жаль, роботодавці були виявлені порушення щодо оформлення працівників на роботу. Хоча, як я завжди наголошую, і наше керівництво, і я, значить, ми не є каральний орган. Тобто наша основна задача, яка нам керівництвом Держпраці вказується, це фактично виведення цих працівників в стіні. Але для цього в нас є такі різнопланові інструменти. Це найперше превентивні заходи. І вже якщо превентивні заходи не допомагають, це фактично йде тоді контрольно-наглядова робота і штрафи відповідні. Тобто спочатку, коли ви приходите на перевірку і бачите, що є нелегальні працівники, ви попереджуєте, щоб їх офіційно... Ні. Трошки не так. Ну, насправді, якщо так порівняти, от ми вже говорили, 90 перевірок ми провели, а превентивних заходів 705. За 2018, так? Так, за 4 місяці. А 705 превентивних заходів. Що таке превентивні заходи? Превентивні заходи, ну, найперше, це інспектор праці може сам приймати рішення щодо відвідування будь-якого роботодавця, де, на думку інспектора, можливі порушення трудового законодавства. Це не буде класична перевірка, це під час такого інформативного відвідування фактично інспектор розказує роботодавцю і його найманих працівників, як потрібно дотримуватися трудового законодавства. І цікава цифра, ми потім моніторимо, наприклад, скільки роботодавців після таких інспекційних відвідувань оформляють працівників на роботі. Для мене, на роботу, я перепрошую, для мене самого була несподіванка, коли ми виявили за фактично у цих 4 місяці біля 900 повідомлень в податкову пішло після простих інформувань, інформативних таких відвідувань роботодавців. Це дійсно велика цифра. Так, але велика цифра, а загалом у нас з початку року приблизно 1890 працівників легалізувались після наших і контрольних заходів, і після, скажімо так, превентивних заходів. Тому що, звісно, що ми навіть наглядовими заходами ми можемо побачити тільки вершину айсберга. Розумієте, інспектор з певної специфіки, він всіх, безумовно, нелегальних працівників не побачить. Але це стимулює роботодавців подальшому їх оформляти належним чином. Що їх ще стимулює оформляти працівників? Я знаю, що змінилися і штрафи, зокрема, і зі зміною мінімалки, яка збільшилася, також і збільшились, відповідно, штрафи. Проінформуйте, які зараз штрафи найбільші і за що? Насправді, штрафи дуже досить великі. Ну, зокрема, наприклад, за то, якщо прийняти працівника без оформлення трудових відносин, чи порушити, наприклад, цей порядок оформлення трудових відносин, штраф складає 30 мінімальних заробітних плат. Тобто це немало, не багато, більше 111 тисяч гривень. Так, так. І, на жаль, ми маємо в цьому році такі штрафи. Одне з підприємств, я пригадую, десь біля 600 тисяч гривень штрафу. Заплатило. Там було і за працівників, які працюють без оформлення, і фактично був штраф за те, що вони платили заробітну плату менше мінімальної. Тобто теж там великі штрафи за кожного працівника. Які найчастіше порушення фіксуєте? За що? Що порушують наші роботодавці? Ну, дивіться, якщо... Ну, взагалі, роботодавці насправді досить порушують. У нас один з найбільших відсотків це перевірок з порушеннями. Якщо взяти цей рік, я кажу, такі два місяці, з 90 перевірок, 91% фактично були з порушеннями законодавства про працю. Що це означає? Ну, більше половина порушень стосується оплати праці. Тобто порушення строків виплати заробітної плати, невиплата заробітної плати за час відпустки вчасно і таке інше. Там виплата заробітної плати не в повному обсязі, невчасна оплата там індексації заробітної плати і так далі. Як я вже говорив, 14%, скажімо так, це
виявлено роботодавців, які, на жаль, порушують ці правила оформлення трудових відносин і так далі. Ну, хочу сказати, що при ті всі строгості, наприклад, штрафів, пройшла така певна лібералізація в наглядовій діяльності з питань праці. Тобто, якщо роботодавець не порушує таких трьох базових конституційних прав працівника, тобто це право на оформлення трудових відносин, право на вчасне отримання заробітної плати і право на мінімальні гарантії в оплаті праці. Тобто, щоб працівник отримував не менше цієї мінімальної заробітної плати. Всі інші порушення, навіть якщо інспектор буде виявити їх, дається можливість усунути, і коли роботодавець добровільно їх усуває, тобто штрафи не застосовуються. А скільки часу на усунення дається? Ну, в залежності від порушення, може даватися там 3 дні, 5 днів, там, і в залежності максимум від... місяць? Ну, максимум місяць, так. Так звана комбінована заробітна плата, чи вона, наскільки вона поширена і наскільки часто її зустрічають інспектори? Ну, дякую, що ви спитали. Ну, загалом ми в області фіксуємо таких 4 найпоширеніші прояви тіньової зайнятості. Перше – це такий класичний нелегал, тобто коли працюють без оформлення будь-яких документів і так далі. Другий прояв, то те, що ви говорите, комбінована форма оплати праці, це коли, скажімо так, з метою оптимізації податків оформляється працівник на мінімальну заробітну плату, інше оплачується в конверті. Ну, якщо цей перший прояв нам легше зловити, то другий, звичайно, тяжче, тому що тут же потребує відвертості, щоб працівник про це сам звернувся, сам відповідні дав, як то каже, пояснення і так далі. Третій прояв тіньової зайнятості також роботодавці інколи з метою оптимізації оформляють так звані цивільно-правові угоди, які за своєю суттю є фактично трудовими договорами. Які до 3 місяців мали би використовуватись, так? Ну, а натомість використовуються впродовж року. Так, і ну, от, буквально останні приклади, там, по цивільно-правовій угоді, наприклад, працює зварником чи водієм і так далі. Тобто робота, яка там підвищеної небезпеки, що взагалі заборонено законодавством такі договори підряду укладати і таке інше. І четвертий такий прояв цієї незадекларованої праці, коли роботодавець фактично допускає порушення в оформленні трудових договорів. Тому що, щоб виявити таких нелегалів, законодавча норма така, що перед фактичним допуском працівника до роботи треба повідомити центральний орган виконавчої влади, який здійснює адміністрування єдиного соціального внеску, тобто Державну фіскальну службу. Так. І, на жаль, є такі, що коли приходить інспектор праці на перевірку, а такого повідомлення нема, значить буде порушення. А найбільший штраф за порушення з 320 тисяч гривень – це за недопуск інспектора? 372 зараз. 372, бачите, ще більше. Так. А чи доводилося накладати такий штраф? Ні, ніхто з роботодавців, на щастя для нас і для них, не ризикнув на такий штраф піти. Ну, нормально з тим і так далі. Щодо штрафів, ну, дивіться, за такий короткий період поштрафували управління більше, ніж на 2 мільйони гривень штрафів наклали. Середні... За 4 місяці? За 2 місяці. За 2 фактично, місяці. Ми 2 місяці тільки перевірки робимо. Якщо так порахувати в середньому, ну, звичайно, це не показова цифра, але в середньому наша перевірка коштує 23 тисячі гривень для роботодавця. Ну, але, як я вже казав, може бути якийсь мінімальний штраф, а може бути там і по 500 чи 600 тисяч штраф. А порушення найчастіше де фіксуєте? В малому бізнесі, середньому чи великому? Ну, такого немає. Порушують всі. По кількості і по розмірах, скільки потім штрафи обходяться роботодавці? Ну, напевно, що, скажімо так, бюджетна сфера значно менше порушень, а приватна сфера більше порушень. Ну, це передумова того, що колись відповідальність була незначна, було там 510 гривень за любе порушення, розумієте, і досить часто бізнес оптимізовувався, на жаль, за рахунок найманих працівників. І от я з досвіду знаю, що інколи бухгалтеру простіше було сплатити 510 гривень штрафу, там раз в 3 роки до нього, для прикладу, прийдуть, і платити заробітну плату там один раз в місяць, щоб руку не збивати, розумієте? Отакі ці. Водночас на нелегальну роботу погоджується в першу чергу сам працівник. Що він втрачає при цьому? Ну, багато що втрачає. Ну, найперше, я хотів зауважити, що ви знаєте всі, що зараз такий намітився на теренах нашої області в зв'язку з тими процесами, про які ми говорили, такий кадровий голод. І
От я все більше бачу такі випадки, коли працівник фактично диктує роботодавцю, як його оформляти. І бувають такі випадки, що працівник каже, я не прийду на роботу, якщо ви мене офіційно оформите, тому що я втрачу якісь там субсидії, пільги і так далі. Ага, тобто субсидія стимулює працювати? Ну, субсидії, всякі соціальні пільги і так далі стимулюють працівників, самих працівників, вимагати отримувати в роботодавців, щоб вони фактично їм приховували реальний, скажімо так, заробіток і так далі. Ну, це, напевно, зараз поправиться, тому що, ви знаєте, зміни пішли в субсидіях, тобто зараз вже більшу суму будуть рахувати. Можливо, це певною мірою також виведе з тіні оцю заробітну плату, про яку ми говоримо. Так, що втрачає людина, погоджуючись на неофіційне втрачає, звичайно, такі базові конституційні права. Це право на гідні умови праці, гідну оплату праці, тобто соціальний захист і так далі. Ну, як правило, з досвіду, хоча працівники на таке погоджуються, там, на незадекларовану працю, але якщо роботодавець в такому випадку там, запланує собі звільнити працівника, як правило, він йому там останні, чи два останніх, чи три останніх місяця не заплатить і так далі. Цей працівник не піде в відпустку, цей працівник, наприклад, не піде на лікарняний, йому не буде рахуватися стаж для пенсії, а не дай Бог станеться нещасний випадок, наприклад, на виробництві, просто відхреститься від того працівника, і він один на один залишиться своєю бідою, він, родина і так далі. Ви згадали про пенсію і страховий стаж. Так. Згідно останнім змінам, аби вийти на пенсію, потрібно мати 25 років страхового стажу. Тобто зараз людина, якщо вона працює то легально, то нелегально, навіть коли вона досягне пенсійного віку, не факт, що в неї буде ці 25 років стажу. І тоді вона або працює насправді, далі. Я читав думку експертів з цього приводу, прогнозують, що вже в цьому році, ну ви знаєте, що з кожним роком там збільшується оцей стаж, приблизно 20% наших громадян просто не зможуть вчасно вийти на пенсію. Розумієте, вони будуть пізніше виходити, там не в 60 років, а там 61, 62 там, і так далі. Тобто, ну тут є проблема, тому що дійсно, держава поставила вимоги щодо стажу, які, ну, якщо людина там 10 чи 20 років працювала неофіційно, ну, це для нього буде насправді проблема, і потім в подальшому. На яку він, на жаль, люди зараз не задумуються над цим питанням і так далі. Водночас, якщо людина отримує якусь травму, хоча ми звикли думати, що ми не отримуємо жодної травми, ми такі люди за своєю психологією. Так, Бог нас береже, але життя так, є життя. Але водночас, якщо людина неофіційно працевлаштована і отримує травму на цій роботі, і не завжди роботодавці готові якимось чином відшкодовувати. Хто, наприклад, має совість, той, напевно, допомагає, хтось може відмовитися. В нас є коментар адвоката, який зняли наші колеги із Луцька. Я прошу зараз його режисерів нам показати, і тоді ми повернемося назад у студію до розмови. Дуже важко в суді довести саме факт працевлаштування. Можливо, але дуже важко. На сьогоднішній день в мене є, так скажемо, в моїй практиці з цивільних справ 50% – це саме трудові спори. І всі мої клієнти, вони були працевлаштовані або і на даний момент працевлаштовані, але їх права порушені і роботодавець не визнає цих порушених прав, тому ми змушені були звертатися до суду і доводити свою правоту. Звичайно, є і позитивні рішення, є і негативні рішення. То це враховуючи той факт, що офіційно працевлаштовані працівники. Якщо ж працівник неофіційно працевлаштований, це дуже важко довести. Звичайно, пробувати звертатися до суду не лише можна, але й варто звертатися, тому що кожен випадок є індивідуальний. Лише ніхто гарантії не дасть, що буде позитивний результат. Тому і прошу кожну людину, яка шукає роботу, в першу чергу думати про себе і про своє майбутнє і жодним чином не погоджуватися на працевлаштування без оформи трудових відносин. Ми працюємо у прямому ефірі, тож у вас є можливість зателефонувати до нас у студію та задати питання нашому гостові. Телефон 25-25-97. Ми переглянули відеоматеріал, що можете прокоментувати? Насправді, дійсно, такі факти мають місце. Інколи зустрічали ми такі факти, що, наприклад, працівник працював, смертельний випадок трапився, і роботодавець потім від нього відхрещується, каже, я не знаю, як він цей газозварювальний апарат підключив, прийшов на мою приватну територію і таке інше.
Ну, управління Держпраці, воно для того створено, тому що в нас нагляд з питань дотримання законодавства про працю і нагляд з питань дотримання законодавства про охорону праці. І, тобто, ми працюємо разом в цьому, як то каже, в питаннях, і коли такі випадки бувають, тоді підключаємося ми поряд з інспекторами з охорони праці і фактично стараємося в такому випадку допомогти, щоб доказати, що дійсно працівник працював не оформлений в такого роботодавця. Тобто, так, в такому плані. Стосовно самих інспекторів, скільки вас їх є? Бо знаємо, що в нас є ціла область, а це кілька тисяч підприємств. Скільки є працівників? Ну, насправді, інспекторів праці не так багато, як хотілося б. На теперішній день, включно зі мною, є 15 інспекторів праці. Але держава, розуміючи це, що ми не можемо в кожен куточок достукатися до кожного роботодавця, пройшла в минулому році така певна децентралізація наглядових повноважень. Тобто, що це означає? Держава делегувала певні функції з контролю за дотриманням законодавства про працю містам обласного підпорядкування і об'єднаним територіальним громадам. Вони, в принципі, такі самі інспектори, як ми, мають посвідчення, яке видається в Держпраці України з Києва, і перевіряють, трошки в них зменшені повноваження. Вони перевіряють оті базові конституційні права працівників, тобто оформлення трудових договорів, строки виплати зарплати і дотримання мінімального розміру заробітної плати. Чи в ОТГ вже в Тернопільській області з'явилися такі працівники? Є вже на сьогоднішній день 9 інспекторів праці, які отримали оці посвідчення. В місті Тернополі 5 таких інспекторів, в Кременці, в Бережанах, в Чорткові і в Скалі-Подільській. Трошки вже краща ситуація. Так. З огляду на ситуацію із збільшенням штрафів і тенденції, які ми маємо за останній рік, в нас є відеоматеріали, прошу зараз режисерів його підготувати, бачимо, що інспекторів впродовж року в деяких містах України неодноразово зафіксували у них, що вони беруть хабарі під час вирішення деяких питань. Тож спочатку дивимося, а тоді прокоментуємо це. Двох посадовців обласного управління Держпраці за підозрою в отриманні неправомірної вигоди затримали у Хмельницькому. У ході досудового слідства встановлено, що вони налагодили систему вимагання грошей з приватного навчального центру. У Києві головного інспектора Державної служби праці затримали за вимагання 120 тисяч гривень за видачу дозвільних документів на роботу 8 газових заправок на території Київської області. У минулому році на отриманні 30 тисяч гривень спіймали експерта Сумського центру Держпраці. У Чернівцях систематично вимагав та одержував неправомірну вигоду за видачу дозволу на проведення робіт з підвищеною небезпекою головний державний інспектор. Вчора під час отримання хабара у розмірі 1 000 доларів затримали інспектора Державної інспекції праці у Львові. Отже, будь ласка, чи в наших інспекторів є такий ризик, яким чином можна запобігти його? Ну, насправді, знаєте, після кожного такого публікації в пресі я окрему розмову маю з кожним інспектором праці і попереджаю, щоб берегли себе, думали, що вони роблять і так далі. Тобто, ви розумієте, що при таких штрафах можливі будь-які провокації навіть від тих самих роботодавців. Так. Тобто, щоб підставити інспектора і так далі. Ну, я надію, що в мене інспектори всі праці молоді, завзяті і порядні, і в нас такого не буде. Для прикладу, в Держпродспоживслужбі в них подібні тепер рейди відбуваються їхніх інспекторів, скажімо так, в них є система відеофіксації. Тобто відеофіксація самим інспектором, і водночас інша сторона також може це все знімати на відео. Ну, у нас схоже також, бо розумієте, щоб виявити неоформленого працівника, якраз основних доказів, це якраз є фото-відеофіксація цих порушень, що працівник фактично здійснював трудові функції без оформлення трудових відносин. Ми теж таким користуємося. Наразі цей ризик, я так розумію, залишається на совісті самих працівників, як вони це вирішать. Але розуміємо, що закінчитись це може позбавленням волі на термін. Або великими штрафами і так далі. На жаль, наш ефірний час майже завершується. Під кінець, можливо, ви ще хотіли би додати, яким чином таки можна подолати тіньову зайнятість? Я би, напевно, що рекомендації дав роботодавцям, щоб вони не ризикували, тому що зараз держава таки створила умови, коли стає економічно невигідно порушувати трудове законодавство.
А працівникам хотів би таку рекомендацію дати, щоб при пошуку роботи вони фактично цікавились не тільки величиною заробітної плати, а напевно, що її виплату, її прозорістю виплати. Тобто, чи офіційно він ту заробітну плату буде отримувати, чи ні. І водночас, і аби не забували звертатися у вашу службу, так? Так, щоб відстоювали свої права. Тим більше, в нас зараз інспектору праці заборонено вказувати, наприклад, якщо до нас звертається працівник, не тільки прізвище його мав по батькові, але навіть роботодавцю вказувати, що підставою для проведення перевірки стала заява. Звернення такого-такого-то громадянина. Так, так. Щоб тобто, людина... хай відстоюють свої права. І не бояться. Добре, так. Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадую, сьогодні у нас в гостях був Ігор Хаварівський, начальник відділу з питань додержання законодавства про працю, управління Держпраці в області. Я вам дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20 на телеканалі ТТБ. До зустрічі.